Доброго дня. Ми раді вас вітати на англійській. Маю надію, що ви не помилилися, зайшли саме на то заняття, яке дуже хотіли відвідати. Повторили вже всі слова і будете зараз дуже активні і відповідати всі будете дуже активно. Так, ну нагадую знову ж таки про камери, тому що дуже зручно працювати, коли вони у вас вімкнені. Тоді ми можемо з вами обмінюватися якимись позитивними емоціями. Вмикаємо камери і будемо починати. Сьогодні з нами, як завжди, пані Дар'я. Я думаю, що ви її обожнюєте. І вам гарного настрою, гарного заняття. Починаємо. Hello, guys. Hello, everyone. Glad to see all of you. How is it going, народ? Всіх дуже рада бачити. Як у вас справи? Бачу, Каріна швиденько підняла першу ручку. Каріна, how is it going? Як справи? I'm fine. Oh, you are fine. Super. Каріна, how can you describe the weather today? Як ти мені можеш описати сьогоднішню погоду на вулиці? Холодно? Ні, sunny and sunny. It is sunny, yes. How to say in English жарко? На вулиці дуже жарко. It is sunny and жарко. Каріна, жарко як буде? Hot. Yeah, it is sunny and hot. Yes. Каріна, what can we do when it is very hot outside? А що ми можемо робити, якщо на вулиці дуже-дуже жарко? Бути на дворі, так. Братися, тільки бути в панамці, щоб не отримати сонячний удар. О, так. Як ми скажемо англійською? Ми можемо гратися на вулиці. Як буде ми англійською? They – це вони, а ми? We. We. Можемо. Можемо, вміємо. Яке це слово, Каріна? Ми вже вивчили це правило. We. Молодець, правильно, we can гратися на вулиці. Play outside. Outside. Да, а як буде в кепочці? In a cap. A cap. Yeah, in a cap. Well done, розумничка. I see Оля. Оля, hello. Hello. What's up? I'm great. You are great. Оля, what else can we do when it is very hot outside? We eat ice cream. We can, да, ми можемо. We can. We can eat ice cream and we can swim in the river, in the sea. Yes, that's great. Well done, розумничка. I see Belinda Sofia. Hello. Hello. How is it going? I am good. You are good. Sofia, in your variant, in your opinion, what can we do when it is very hot outside? Оля said that we can eat ice cream, swim in the river, in the pool, etc. Каріна said that we can play outside, but with a cap. What about you? What can we do when it is very hot outside? No. What? Плавати на пляжі. Софія, a bit louder, трішки голосніше. I didn't hear you, зовсім тебе не почула. Плавати на пляжі. Ну, да, ми можемо плавати в морі. Давай скажемо, we can. We can swim in the... Море? See, yes, that's great. Super, thank you very much. Лера, hello, how is it going? I'm fine. You are fine, Ilera. What about you? What can we do? What can we do when it is very hot outside? How to say in English? Як ти скажеш англійською? Ми можемо залишитися вдома і дивитися фільми. We can
залишитися. Stay at home. Stay at home and watch TV. Watch TV. Mm-hmm. Watch TV. Yes, that's great. Так, Даша, hello. Hello. What's up? I'm good. You are good. Yes, you are good. Super. Даша, what about you? What can we do when it is very hot outside? We can say in English, ти можеш сказати англійською, що ми можемо пити холодний лимонад в парку. Давай. We can drink cold lemonade in park. Yeah, in the park. Well done, розумничка. Okay, I see the boy Коля. Бачу Колю. Коля, hello? Hello. How is it going? I'm good. You are good. Super. Коля, your variant, what can we do when it is very hot outside? Можна українське сказати? Yes, you can say in Ukrainian, then translate into English. Давай. Ні, ви можете сказати на українське? А, окей, сорі. Що ми можемо робити, якщо на вулиці дуже жарко, як сьогодні? We can swim in the pool and see. Agree, згодна. I can eat, я забув, як морожене буде. Ice cream. Yes, agree, absolutely agree, абсолютно згодна. Thank you very much. Так, Соломійка, hello. Hello. How is it going? I'm fine. You are fine, super. Соломійка, what about you? What can we do when it is very hot outside? Що ми можемо робити, коли на вулиці дуже жарко? We can swim in the pool and see. Eat ice cream. Yes. And drink lemonade. And drink lemonade. Well done. That's great. Super. I see Катюша. Катюша, hello. Hello. How is it going? I am excellent. You're excellent, Катя. Let's say in English. Давай скажемо англійською. Ми можемо залишитися вдома та замовити піцу, коли дуже жарко. Ми можемо. We can stay at home. And order in the pizza. Yes, and order the pizza коли дуже жарко. When it is hot. When it is hot. Well done. Народ, всі розумнички. Так, на минулому занятті ми з вами почали говорити про те, як сказати англійською «я щось маю, у мене щось є». Використовуємо «have got», has got. Записали з вами ті слова, наприклад, предметів, які ми можемо мати в своєму рюкзачку або сумочки. Guys, did you learn these words? Ви дома вчили ці слова? Підніміть ручки, якщо вчили. Так, бачу. Так, окей, good. Well done, молодці. Guys, now I would like to check this word. Зараз я хочу перевірити у вас ці слова. And first, let it be. І перший буде моя тьоска Даша. Даша, are you ready? Ти готова? Yes. Yes, go on. Так, все закрили. Поїхали. How to say in English пляшка води? Bottle of water. How to say in English навушники? Headphones. Agree. How to say in English снеки перекуси? Snacks. How to say in English трішки готівки на морозиво?
Some cash. Right. How to say in English telephone? Phone. How to say in English ключі? Keys. Right, keys. How to say in English гумка, яку жуєм? Gum. Gum, yes. Даша, say in English, скажи мені англійською, я маю телефон в сумці. I have got phone in my bag. Yeah, розумничка. Well done. Next. Поїхали, Соломія. You are the next. Ти наступна. Так, снеки, перекуси. Снек. Right, snacks. Телефон. Фон. Навушники. Head. Headphone. Yes, well done. Пляшечка води. Bottle of water. Well done. Розумничка. Ключі. Key. Yeah, super. Well done. Так, Софія, Соломіка, швидко мені сказала. Я маю пляшку води в сумці. I have got a bottle of water in my bag. Yeah! Well done! Круто, народ! Нічого собі, які ви круті. Так, Діана, you are the next. Діана, вмикай мікрофончик. Все, вімкнули. Are you ready? Готова? Uh-huh. Так, поїхали. Снеки, перекуси. Snacks. Snacks. Телефон. Phone. Phone, да? Пене читаємо. Phone. Phone. Трішки готівки. Some cash. Гумка? Gum. Розумничка. Навушники? Headphones. Headphones. Yeah. Сказала мені швиденько, я маю перекуси в сумці. I have got snacks in my bag. Yeah, agree, згодна. Так, Андрюша, go on, поїхали. Телефон. Phone. Ключі. Case. Keys. Keys. Так, keys. Снеки, перекуси. Snacks. Не snacks. Пляшка води. Bottle of water. Розумничка, гумка. Gum. Yeah, сказав мені англійською. Я маю гумку в сумці. I have got gum in my bag. Yeah! Cool, молодець. Так, Олеся, are you ready? Готова? Так. Олеся, are you ready? Yes. Yes? Окей, поїхали. Ключі. Keys. Да, навушники. Headphones. Телефон. iPhone. Phone. Ну, можна iPhone. Так, гумка. Gums. Gum, да, gum. Пляшечка води? Bottle of water. Bottle of water, сказала англійською. Я маю пляшку води та гумку в рюкзаку. I have a bottle of water and gum in my bag. Yeah, and gum in my bag. Розумничка, continue, продовжуємо. Так, Софія, go on, поїхали. Ключі? Keys. Keys. Телефон? Phone. Навушники. Headphones. Перекуси, снеки. Snacks. Гумка. Gum. Так, сказала. Я маю перекуси та пляшку води в сумці. I have snacks and bottle. I have got, тільки, да? I have got. I have got snacks and bottle of water in my bag. Так, народ, це ми з вами розібралися, як сказати «я маю». Якщо ми хочемо сказати «я чогось не маю», ми після «have» ставимо частинку «not». «I have not got» або скорочено «I haven't got». Зараз потренуємо заперечні речення. Так, «I see». Так, кого я тут бачила? Хто? Бачу Гліба. Гліб, hello? Hello. Ready? Готовий? Yes. Давай, поїхали. Ключі. Keys. Трішки готівки. Some cash. Пляшка води. Bottle of water. Навушники. Headphones. Снеки, перекуси. Snacks. Тепер сказав, я не маю пляшки води в сумці.
I don't have bottle of water in the bag. Правильно, I don't have, або ти можеш сказати I have not got. Давай таким варіантом ще скажемо. I have not got bottle of water in the bag. Yeah, супер, розумничка. Continue. Так, кого ще не запитували, продовжуємо. Так, Ваня, мікрофончик. Ваня, hello. Hello. Ready? Ready. Go on, пляшка води. Bottle of water. Ключі. Case. Навушники. Phones. Headphones. Headphones. Телефон. Phone. Снеки, перекуси. Snacks. Трішки готівки. Some cash. Some cash. Англійською. Я не маю готівки в рюкзаку. I have not got some cash in my bag. Yeah, well done. Розумничка. Супер. Так. Continue, продовжуємо. Так, I want to ask, і ще хочу запитати Катю. Катя там розслабилася. Катя, go on, поїхали. Ключі. Keys. Keys. Телефон. Phone. А навушники? Катя, how to say in English навушники? Headphones. Headphones. Ага, снеки, перекуси. Snacks. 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 Да, пляшка води. Bottle water. Bottle of water. Well done. Катюша сказала, я не маю снеків або перекусів в моїй сумці. I haven't. Snacks. I haven't got. I haven't got snacks in the my bag. Yeah, well done. Розумничка. Так, I see the girl Лиза. Бачу дівчинку Лізу. Лиза, hello. Hello. How is it going? Good. Good. Are you ready with the words? Yes. Let's check. Телефон. Phone. Ключі. Key. Трішки готівки. Some cash. Пляшка води. Bottle of water. Навушники. Headphones. Headphones. Англійською. Я не маю перекусів та пляшки води в моїй сумці. I don't have... пляшки води. Bottle of water. Bottle of water and... перекусів. Snacks. В моїй сумці? In my bag. In my bag. Well done. Розумничка. I see Diana. Diana, hello. Hello. Ready? Yes. Yes, поїхали. Пляшка води. Diana, I don't hear you. Diana, bottle of water. Ключі. Keys. Keys. Снеки, перекуси. Snacks. Snacks. Трішки готівки. Some cash. Some cash. Пам-пам-пам. Ані навушники. Headphone. Yeah, well done. Англійською. Я не маю навушників і телефона в сумці. I have not headphones and phones got in my bag. Так, yeah, I have not got phones and a phone and headphones in my bag. Well done, розумнички. Народ, заперечними реченнями і стверджувальними. Коли ви говорите я щось маю, він щось має або я не маю. З цим все зрозуміло? Yeah, все, супер. Guys, what about questions? Давайте з вами запишемо, як будуються запитання ось з цим have got або has got. Відкриваємо швиденько зошитки, записуємо. Запитання. З have got, has got. На першому місці ви ставите have або has, потім у вас іде людина, потім ось ця маленька частинка got, потім предмет, який ви маєте,
і все інше. І у вас є приклади. Have you got a new phone? У тебе є новий телефон? Or has she got any cash? У неї є готівка. Записали, швиденько. Запитання з have got, has got. Запитання з have got, has got. На першому місці have, has, на другому людина, на третьому got, на четвертому предмет, на п'ятому все інше. Guys, ready? Записали? Yes, okay, go on, поїхали. Оля запитує, у тебе є навушники в сумці? Have you got headphones in your bag? Супер, молодець. Артемій запитує, у тебе є, давай не так, у неї є пляшка води в сумці? Дивися на структуру. Has. Has. Вона. She. He's. She. Got. Got. Пляшку води. Bottle. Water. В сумці? In her, її in her bag. In her bag. Правильно, has she got bottle of water in her bag? Так, Богдан запитує. Так, Богдан, can you hear me? Ти мене чуєш? Yes. Поїхали. У тебе є телефон в сумці? No. Так, англійською no. ставимо, no. англійською ставимо запитання. У тебе є телефон в сумці? No. Ти не хочеш запитання ставити? Yes. Не хочеш? No, хочу. Ну, так... Богдан, ну давай, дивися на структуру. На першому місці буде have або has. Якщо це ти, це you буде have. Давай, говоримо have. Have you got a new phone? Have you got a phone в сумці? Have you got a new phone in... In? Сумка. In bag. In как там сумка на английском? Bag. Bag. Yes, in a bag. Так, народ, зараз швиденько кожен написав одне речення з have got або has got. До нього написав самостійно заперечення і поставив запитання. 3 хвилинки і ми перевіряємо швидко, самостійно. Написали одне речення з have got або has got. До цього речення зробили заперечення, тобто ви чогось не маєте або хтось чогось не має, і поставили запитання. Швидко. Всім зрозуміло, що робить? Кивніть головою. Все, супер, швидко пишемо. Так, Оля is ready. Оля, поїхали, читаємо.
I have got snacks in my bag. Okay. I haven't got snacks in my bag. Uh-huh. Have I snacks in my bag? Have I got? Да, не забувайте частинку got. Have I got snacks in my bag? О, так правильно. Well done, розумничка. Даша, поїхали. I have got some cash. I got some cash. I have not got some cash. Well done, розумничка. Так, Софія, Беленді, go on, поїхали. Have you got some cash in bag? Okay. Так, це було запитання. Давай заперечення і стверджувальне речення. Yes, I have got some cash in my bag. Окей. Давай заперечення. Я не маю готівки в сумці. I have not got some cash in my bag. Well done, розумничка. Так, поїхали далі. Гліб, go on. Have you got gum? Okay. I have not got gum. Okay. Запитання. А у тебе є жвачка? У мене нет жвачки. Давай поставимо запитання. От ти когось запитуєш, у тебе є жвачка? Як ти поставиш таке запитання англійською? Have you got gum? Yeah, have you got gum? Sorry, maybe I didn't hear you. Вибач, можливо, я тебе не почула. Well done, розумничка. Так, Соломія, go on. Соломія! Ой-ой-ой, Софія, Соломінка, your connection is very bad. We don't hear you. Ми тебе взагалі не чуємо. Так, дуже гарний зв'язочок, да, тому хтось наступний. Да, Василина, поїхали, go on. I have got gum in my bag. I have not gum in my bag. Запитання, у тебе є сумка в рюкзаку? In bag. Запитання. Have you got gum in bag? Yeah, well done, розумничка, згодна. Так, Катюша, go on, поїхали. I have got a new phone. I haven't got a new phone. Okay. Have got a new phone. Катюша, пропустила. Have you got a new phone? Have you got a new phone? О, так от, well done, розумничка. Так, Лера, go on, поїхали. She has got headphones in the bag. She hasn't got headphones in the bag. Have you got headphones in the bag? Yeah, well done, молодець. Так, Аліна Лисенко бачу. Аліна, go on. Have you got some cash? I haven't got some cash. Давай ще стверджувальне. У мене є готівка. I have some cash. I have got some cash. Так, Ваня хоче. Ваня, go on. Мікрофончик, Ваня, мікрофончик. I have got a phone in my bag. Okay. I have not got phone in my bag.
have you got a phone in your bag? Yeah, розумничка, cool. Так, супер, молодець, no comments, жодних зауважень, все ідеально. Коля, go on. I have snack in my bag. Okay. Have you got snack in bag? Okay. А давай заперечення, у мене немає перекусів в рюкзаку. Зараз. I am not snack. Так, так, без M, без M. I have not. I haven't snack in my bag. Да, I have not got snacks in my bag. Agree, згодна. І ще когось хочу запитати. Так, так, так. Так, зачекайте, щось я не можу вниз туди. Так, кого я ще не питала? Не питала Каріну Колісніченко. Каріна, go on. I'm can keys in my bag. Так, чому can? Каріна, та-та-та, чому can? I have got. I have got keys in my bag. Mm-hmm. I have not got keys in my bag. Запитання. У тебе є ключі в сумці? I got keys in my bag. Yeah, well done, розумничка. Так, народ, у нас з вами залишилося 15 хвилиночок до кінця заняття. Let's watch a cartoon where we can practice have got and has got. Давайте з вами подивимося мультик, де ми з вами іще раз попрактикуємо have got або has got, окей? Окей. Так. Даша, да, отак, отак, окей. Окей, good. Give me a second. Dun-dun-dun. Так, ось наш мультик. Так, вмикаємо вам демонстрацію. Де ви тут у мене? Ось ви тут у мене. Оп. Yeah. Guys, can you see my screen? See, бачить мій екран? Yes. Так, go on, поїхали. Так, народ, how many puppies are there? Скільки у нас цуценяток? There are 5 puppies or there is 5 puppies? Народ, згадуємо, якщо у нас багато їх, да, вони, ми, ти, you, we, they, у нас буде яке to be? Am, is чи are? Катя? Are. Are, тобто правильно буде який варіант? Читаємо. There are 5 puppies. Так, ніяких пупів нема. Puppies. Yeah, puppies. Well done. Ну, розумничка, правильно. Так, будь ласка, Даша, говоримо. Цуценятко має 4 ножки. The puppy has got 4 legs. Has got, от якби ще хтось перемкнув клавіатуру на англійську мову, було б взагалі чудово. А я цього не зробила. I'm so sorry. Да, has got. Молодець. Has got. Yeah. Bingo! It is correct. Їдемо далі. Так, будь ласка, Діана, робимо речення. Цуценятко має карі очі. The
The puppy, да, тут цинятко, далі, Майя. The puppy got... Has got... Got... Eyes brown. Навпаки, brown... Brown eyes. Eyes, да, він має карі очі. He has got brown eyes, right, правильно. Богдан скаже, тут цинятко не має карих очей. Богдан. Просто тут у Антоні, тут бої. Богдан, can you hear me? Мені вісить тут, можна мені сказати? Мені тут вісить. Вісить мене. Не можу сказати, мені вісить. У Богдана поганий зв'язочок, він говорить про те, що він підвисає трішечки. Ага, все, я почула, окей, зрозуміла. Богдан, просто тоді слухай уважно. Так, Ліза, давай скажемо, тут цинятко не має карих очей. The puppy hasn't got brown eyes. Well done, розумничка! Молодець! Так, народ, how to say in English, Софія, як ми скажемо, цуценятко невисоке? The puppy isn't tall. Правильно, the puppy isn't tall, розумничка. Так. I think in. No, she is wearing. Ну, окей. Це не по правилу, це вони не те хотіли. Так, давайте побудуємо запитання. Лера, поїхали. Вони мають їжу? Yeah, have they got food? Молодець, абсолютно правильно. Так. Народ, заперечення, будь ласка. Аліса, у тебе запитання. Has she got long hair? У неї довге волосся? Ти маєш сказати ні, вона не має довгого волосся. Аліса, can you hear me? Чуєш мене? Можливо, під ніком Аліса друге ім'я у дівчинки. Аліса? Я? Так, так. Як тебе звати? Ну ти ж Аліса. Аліса, давай скажемо, ні, вона не має довгого волосся. No, he don't have long hair. Don't have або has not? Not long hair. Да, has not got long hair. Ну, вони хотіли скорочену hasn't. Принцип той самий, ми відповіли правильно. Так, народ, поїхали. Діана, робимо запитання. В нього є їжа? Так, він має їжу. Давай. Have... Чому have? Це ж he. His. Has. Далі. Has he... Has he got... He got food. Да, і відповідь так він має. Uh...
Yes, he. He have. Діана, та-та-та-та-та-та. Чому знову have? He has. He has food. Good. Good food. Yeah. Так, будь ласка, робимо речення. Так, Діана, робе. Що, у нас статуя має блакитну ось цю, як сказати, плащ? Не знаю, ну не плащ, хусточку. Що це? Хусточку, плащ. Ну так, да, хусточку, плащ, так. Да. Дивимося сюди. The statue, далі. Has, а можна ще раз на українську? Статуя має блакитний плащ оцей. Blue. А де, а ще загубила? Has? Has got a blue cap. Cape, right? Bingo! Так, народ, потрібно виправити помилку. А, Кирил, давай прочитаємо і скажемо, речення правильно написане чи неправильно? The man has got a big nose. No. Да. The man have got. Якщо це man, це він, he, правильно буде have got? Чи, можливо, потрібно щось інше сказати? Кирил. Кирил. Так, Соломійка тягне ручку. Соломійка, ти знаєш, яка помилочка, що потрібно виправити? Has. Has got, правильно. Has. Бінго, молодці. Так, the man. Так, народ, згадуємо правило на to be. Андрій, якщо у нас чоловік, це he, яке буде to be? Am, is чи are? Is чи are? Мікрофон. Ну, давай. The man is very angry. Розумничка, the man is very angry. Бінго. Так, тут я допоможу. The woman is... це не по правилу просто. Не по тому, поки яке ми ще вчили. Все, додивляємося мультики, я вас відпускаю. Окей, guys, did you like the cartoon? Ну що, сподобався вам мультик? Yeah, very kind. Дуже, дуже добрий мультик. Yeah.
Мультик дуже добрий, просто супер. Guys, that's all for today. На сьогодні це все. Будь ласка, ви дома повторюєте правило на have got, has got, тренуєте дома, як пишемо стверджувальні речення, заперечні, запитання, повторюєте слова. And that's all for today. І на сьогодні це все. See you! До побачення всім. Bye-bye! Goodbye!